Розробниками програми стали четверо IT-фахівців зі Львова. Один із них, Павло Голубець, розповів, програма діє в кількох містах Західної України. У Львові, Луцьку, Рівному, Дубно і в Чорткові. Можна нанести дерева на карту і зазначити багато параметрів цього дерева. Типу рід, вид, стан дерева, які дії з цим деревом треба зробити. На прикладі міста Чортків Тернопільської області Павло Голубець демонструє принцип роботи програми. Відкривається карта населеного пункту. Білим маркером позначається місцезнаходження дерева. Далі заповнюються дані – рід, вид, селекція, стан дерева, вік, розміри стовбура та необхідні дії з ним. Проблема, яка може виникнути в ході роботи, якщо карта застаріла, вона може не показувати новобудови в місті, біля яких ростуть дерева. Житель Кам'янця-Подільського Петро Ігнатів говорить, така програма необхідна місту. Маючи телефон, це дуже приємно. Йдеш по місту, бачиш всі парки. Дуже це буде корисно для туристів, які приїжджають в наше місто. Вони можуть ознайомитись з усіма пам'ятниками архітектури, парками, деревами, які в нас посаджені в місті. Головний природознавець Національного природного парку «Подільський Товтри» Дмитро Свиридюк каже, електронна інвентаризація необхідна деревам, які є об'єктами природно-заповідного фонду. Таких в місті налічується 89. Проаналізувати може потрібно аварійні видалити і скласти паспорт на кожен об'єкт, як його доглядати більш ефективно. Додає, електронна мапа дерев приверне увагу дослідників з усієї країни. Кандидат біологічних наук, орнітолог Мар'ян Тарасенко розповідає, ретельний контроль за деревами в Кам'янці-Подільському допоможе врегулювати ланцюг живлення в екосистемі міста. За його словами, у деяких видах дерев живуть птахи та тварини. Позиції, скажімо так, звичайної пересічної людини, дерево, дуплисте старе дерево, воно здається, що воно хворе, його треба зрізати. Але з позиції, скажімо так, мешканців тваринного світу, це є прихистком, це є місцем їхнього проживання і гніздування. Зокрема, дупла – це є місця гніздування багатьох птахів, синиць, повзиків, дятлів. Радниця міського голови Кам'янця-Подільського з питань житлово-комунального господарства Вікторія Желіховська говорить, електронна мапа дерев спростить роботу комунальним службам, які доглядають за деревами. Коли починається сезон обрізки дерев, комунальне підприємство, яке відповідає за догляд, можуть відфільтрувати по виду, наприклад, клен гостролистий віком там від 20 до 40 років, і ті, які потребують там формувальної обрізки. Додає, кого залучатимуть до інвентаризації. Працівників залучити наших комунальних підприємств і волонтерів. Волонтерів вже попередня була розмова зі студентами екологічного факультету Національного університету. Голова Кам'янець-Подільської громади Михайло Посідко розповідає, попередні роки неправильний догляд за деревами викликав невдоволення жителів міста. Тому електронна система допоможе вирішити цю проблему. Приблизно це обходиться в рік бюджет 10 тисяч гривень. Для реалізації самого проекту потрібно буде вкластися ще самі кошти для того, щоб ввести в базу ці зелені насадження. Михайло Посідко говорить, зараз підписують угоду з розробниками програми. Інвентаризацію проводитимуть не лише в Кам'янці-Подільському, але й на території громади. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.